Точно зрозуміло, що мало не найбільшими жертвами від росіян в Криму стали кримські татари. Стали кримські татари. І важливо про це сьогодні говорити, тому що це сьогодні, 26 червня, це день, коли відзначають день прапору, день стягу корінного народу Криму, тому вже традиційно національний прапор кримськотатарського народу зранку за майорів над столичною адміністрацією підняли ось це небесно-блакитного кольору із золотистою смугою, полотнище. Воно має свою трагічну історію. Вперше прапор кримських татар підняли над українським півостровом ще в 1917 році, а згодом більшовики захопили Крим і розстріляли всіх причетних до церемонії. 73 роки національний стяг був під забороною, а в 91 році після здобуття України незалежності він знову замайорів. І з 14 року, коли півострів опинився під окупацією, стяг цей став символом боротьби, символом спротиву і символом надії на звільнення Криму і кримських татар від того російського гніту, від того російського терору, на якому, який вони влаштували на території окупованого півострова. І як тільки хтось десь побачить цей прапор, він одразу асоціативно думає: Україна, Крим, кримські татари. Для нас це є символ нашої самоідентифікації. А з 2014 року кримськотатарський прапор став символом ідентифікації вже нас іншими. І державний прапор України як символ відновлення суверенітету України над Кримом, і кримськотатарський національний прапор в майбутньому у звільненому Криму будуть майорити разом. І вони таким чином будуть гарантувати вже неповторення того, що сталося в 2014 році. Кримські татари вбачають себе частиною української політичної нації. Тому для нас дуже важливо і символічно підтримати в цей день усіх кримських татар, які сьогодні в місті Києві, які сьогодні по всій країні, по всьому світу борються, не мовчать і далі ведуть таку непросту боротьбу, такий непростий бій за свою територію, за право бути корінним народом Криму і частиною незалежної вільної України.